261 тисячу 340 гривень. Дані, ця сума буде, ця сума виділена для виплати заробітної плати за квітень червень, плати у послуг матеріальної допомоги, нарахування на заробітну плату, а також сплати за дані згоди. Запитання до Віталія Степановича. Значить, дивіться, ми скорочували фірму, підприємство, де було і Мукачівський аеропорт. Тепер ми його знову продовжуємо, знову його вишукати, що? Вишукати, підвищити ефективність його. Що це означає? Ми вирішили, бо основна економія буде не за рахунок тих сторожів, а за рахунок того, що ми б не сплачували податок на землю. Але виявилася зараз можливість експлуатувати його в іншому плані. Там є ангари. Ангари, які перекриті бетоном і зверху засипані землею. Так? Зараз вивчається питання, я не хочу сказати, що воно 100% вже можемо сказати, що відповідь є, тому що на квартал продовжуємо, щоб ці ангари використати як овощесховище. Їх не вистачає. Мукача, і є підприємство, яке сьогодні готове взяти в оренду, і воно вже тоді далі буде платити, а ангари використати. Там великі площі. Там колись літаки зберігалися, і вони тепер вивчаємо температурний режим.